64 автомобілі передали з Бельгії для Збройних сил України. Організував допомогу лікар-хірург з Тернопільщини Ігор Вітенько. І сьогодні він у нашій студії. Вітаю вас. І розкажіть, будь ласка, більше, як взялися допомагати Україні Збройним силам? Я почав допомагати Збройним силам України. Це ще 2014 року, коли почалась перша війна. Пішли перші поранені, і я прийняв рішення приїхати в Київ і допомагати своїм колегам-хірургам в Київському військовому госпіталі. Ми разом оперували, але це була б інша війна в 2014 році, чи зараз ситуація зовсім інша. Мені хватило 2-3 години часу прийняти рішення, все зважити, хто мене замінить в лікарні, як я організую свій менеджмент в себе в клініці, і пішов до свого керівництва, сказав, я готуюсь, мені потрібно їхати, мені потрібно бути там. Потрібно було зібрати перев'язочний матеріал, матеріали, які мені потрібні для лікування ран, антисептики, знеболюючі, вакуумні помпи, розхідний матеріал до них. Звернувся до своїх колег, до своїх знайомих, фірми, підприємства, лікувальні заклади. От, і почало йти багато допомоги. В мене в машині немає місця. У нас є спілкування з нашими земляками, Руслан Гевко, в нього є будівельна фірма. Руслан, може, ти мені довезеш своїм бусом хоча б до кордону, там хтось виїде, тому що немає місця. А Руслан на другий день дзвонить, Ігор, ми купляємо тобі реанімобіль. Для того, щоб ти і там міг працювати, і ми його повністю заповнимо цим матеріалом. Але до 1 березня вийшло так, що ми змогли закупити 3 реанімобілі. Я в'їхав тоді в Україну 1 березня з 3 реанімобілями, заповнений вщент матеріалом, тим, яким потрібно мені для моєї роботи. Ця машина була передана університетською лікарнею міста Антверпен. Ці всі коробки теж це з лікарняного закладу. А цей автомобіль, дивіться, як він зроблений. Він має раз, два, три, чотири лежачих місця і посередині п'ятий. Я думав, що цього матеріалу мені хватить то, що на 2 місяці може на більше, тому що досить багато було матеріалу, досить високі, великі автомобілі. Але через 2 тижні я бачив, що в мене вже більше половини немає. У мене вже немає знеболюючих. Я не можу повноцінно працювати, тому що розхідний матеріал просто на очах він тають. Я звернувся до своїх колег, що допомагайте, бо ситуація зовсім інша. Йде багато поранених і потрібний матеріал. І так почалася робота. Мої колеги в Бельгії організували там збір матеріалу. Зареєструвала це соціальний проєкт. Назвали його просто «Місія Ігор Вітенько». І на сьогоднішній день ми маємо, я сам не очікував, що воно так розвинеться. Ми везли більше 80 великих фур різного матеріалу, і соціального, і медичного, 64 автомобілі. А хто долучився, щоб купити ці автомобілі? Велику підтримку ми отримали від Caritas Rotary Club в Бельгії, в різних містах. Це головні донори. Це були Rotary Club. Плюс моя сім'я, моя родина, яка живе в Канаді, в Америці, теж от на початках вони багато проспонсорували для того, щоб я міг закупити матеріал і реанімобілі. І все з різних, хто 20 євро, хто 50, хто 100, хто 1000. Почали організовувати такі, продавали українську символіку, продавали випічку українську, організовувати вечора, концерти. У Бельгії? Так, в Бельгії. Це все було в Бельгії. Я пробув перший раз 3 місяці, повернувся назад. Мінус 12 кілограм згоріло, тому що робота була дуже виснажлива, плюс морально це було дуже важко бачити. Мені потребувало багато трошки часу, щоб я відновився, але в цей час почали звертатись до мене люди. Ігор, прийди до нас в гості, розкажи, що ти там робив. І тим самим це знову викликало те, що знову йшла допомога від різних інстанцій, від лікарів, від медсестринського персоналу, обслуговування на дому, медсестринських фірм. І таким чином ми почали отримувати знову матеріал, який нам потрібний. Ви кажете, що допомагали військовим, також цивільному населенню, маю на увазі медичну допомогу, і були морально виснаженими. Що саме ось у вас так виснажило найбільше і вразило найбільше? Війна – це солдати. Вони між собою воюють, як 2 боксери вийшли на ринг, і вони б'ються, відповідно, це війна. Але іменно цивільні, коли я попав в лікарню, де лежали цивільні, мене запросили на консультацію, я побачив це насилля. Побачив жінок з відрізаними, порізаними грудьми, кастрированим чоловіків з відрізаними вухами, порізані животи, ця пекельна літера Z.
І я після того вийшов, сказав: хлопці, вибачайте, буду вам телефонуйте, буду, але я до вас більше не можу прийти, просто я згорю. І мене не хватить на мою роботу в військовому госпіталі і лікарні, тому я два рази там був, двічі був, ще був опіки консультував, але це настільки було важко це перенести, що просто я думав, що я готовий морально до цього всього, але як виявилося, я не був готовий. А військовим ви продовжуєте допомагати, маю на увазі проводити операції? Теж в процесі моєї діяльності виявилось, що я отримав запрошення в різні лікувальні заклади. Я міг зранку бути в Вінниці, після обіду в Хмельницькому на другий день, або там ночувати, потім пересуватись в інші, Рівне, Луцьк, Житомир. Я фізично не можу розірватися, і в мене з'явилася ідея організувати навчальні курси. Звернулись ми до Міністерства охорони здоров'я. Чому? Тому що такої професії, як спеціаліст лікування ран, в Україні не було, а вже є. Ми підправили законодавство і вже є в українському законодавстві медсестринська професія спеціаліст лікування ран. Я звернувся в Міністерство охорони здоров'я і міністр охорони здоров'я з замісниками приїхав в Вінницю. Ми поспілкувалися, показали, що ми робимо. За цей період у нас не було жодної ампутації. Лікарі, які мають колосальний досвід, сказали: ампутуємо. Я сказав: ні, не ампутуємо. І ампутація відбувалася тільки з дозволу головного лікаря. Але він сказав, якщо Ігор сказав, не ампутуємо, значить не ампутуємо. І нам вдалося. І по сьогоднішній день в цій лікарні швидкої допомоги в Вінниці немає ампутації. Нас вийшло врятувати кожну ногу, кожен пальчик. І, звичайно, і термін повернення солдата знову на фронт скорочувався десятки разів. Тому я прийняв рішення, значить, частину свого часу інвестувати в навчання. Організував першу групу в Вінниці, вони прийшли стажування там і онлайн-курси. Поїхав після 3 місяців, поїхав в Бельгію. І ті дівчата всі мене приїхали на стажування до мене в Бельгію. В моїй клініці пройшли додаткові такі стажування. Тоді я знову приїхав в Україну і знову в різних містах організовував навчальні програми. В той час вдосконалювали законодавство. На сьогоднішній день більше сотні людей і медсестринського персоналу пройшли ці курси, і вони вже мають розуміння, про що мова йде. І зараз мені дуже легко з ними їх консультувати в онлайні. Вони включають відеоконференції, і таким чином якість лікування ран і термін загоєння це зменшився в декілька разів. А загалом, з вашого досвіду, чи вистачає професіоналів, лікарів, щоб надавати допомогу постраждалим від війни? Лікарів було достатньо. Лікарів багато емігрувало з східних територій України, емігрували в центральну частину, на захід. І з лікарями такої великої проблеми не було. А от іменно з медсестринського персоналу це була проблема. Але потім вона вирішена, люди почали повертатись через 3-4-5 місяців, почали повертатись. Почали приховувати лікувальні заклади, казати: так, я медсестра, я хочу у вас працювати, велком. І таким чином ми медсестринського персоналу практично ми закрили теж це питання, але медсестра зрозуміла, що вона може робити більше і якісніше, і їй це інтересно. Тому лікар, він оперує, а він іменно є лікування за ранами, є догляд за раною. Лікар лікує, медсестра доглядає. Як не буде цього догляду, значить результат буде набагато гірше і будуть ускладнення. А ускладнення та повторні операції, важка ревалідація і, звичайно, ризик ампутації високий. Тому от мені на сьогоднішній день саме важче це ментально побороти цю ментальність лікарів, особливо старшого покоління, що кожен робить свою роботу. Повномасштабна війна більше року, чи ось зараз стало вам складніше організовувати саме допомогу для України? Це і медичне обладнання, і автомобілі. Як загалом реагують ось в Бельгії, припустимо? Всі замучились. І як фінансово, так і морально. Всі замучились від цього. І для того, щоб отримати належну допомогу, треба дуже важко працювати, треба більше потратити часу на контакти з людьми, на переконання, на випрошування, просити, допоможіть, бо нам це потрібно. Але у нас все виходить. Які потреби зараз бачите, які ось необхідно закривати? Наскільки мені відомо, більше 70 лікувальних закладів на сьогоднішній день вщент зруйновані на території України.
І крім того, що треба допомагати там же, де настроєна робота, треба допомагати перев'язочним матеріалам, треба допомагати аптечками, турнікети, знеболюючі, але це треба тільки підтримувати. Але новий етап – це, звичайно, відбудова і відновлення цих лікувальних закладів, які були знищені. І, ну, так забігаючи трошки наперед, нам вийшло виграти, в кавичках, такий тендер з одної з лікарні. Білізька лікарня, вона переїжджає в новий корпус, а три корпуси вони будуть звільняти. От перший корпус починає звільнятися 15 вересня, і нам пообіцяли передати цілу лікарню. Тільки 10% обладнання вони забирають нову лікарню, це, мабуть, саме-саме дороге обладнання, а все остальне віддають нам. І ми будемо зараз організовувати це з підтримкою, звичайно, держави, тому що це буде дуже багато в транспортних витрат. І надію, що ми цю лікарню перемістимо в якусь одну, де зруйновану лікарню, і таким чином ми її відновимо. Це слідуючий етап, це відновлення, відбудова. Хоча війна ще триває, але ми вже починаємо відбудову того, що було знищено. Я дякую вам і нагадаю, що ми спілкувалися з волонтером Ігорем Вітеньком.